А долучаємо Валерія Рябих, директора з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Валерію, доброго вам ранку. Дякую, що долучаєтесь. А про літаки почнемо. Так, от як ми зараз почули, є певні схвалення. На вашу думку, скільки все ж таки часу пройде от зараз від оцього оголошення до того, як ми їх можемо побачити в небі України? І які нам етапи доведеться пройти на цьому шляху Україні от в питанні трансформації? Слід зазначити, що до передачі літаків безпосередньо це ще доволі тривалий процес. І не слід розраховувати, що вони будуть завтра і почнуть долучатися до виконання тих завдань, що стоять перед Збройними силами України. Однак вони мають, виходячи з термінів, скажімо так, навчань, а виходячи з можливих процесів різноманітних технічного характеру, ну, щонайменше потрібно десь порядку від 4 до 6 місяців, щоб реально ці літаки могли з'явитися в Україні. І тож вже потрібно очікувати, що ці літаки змогли б теоретично підсилити Збройні сили України, виконання тих завдань, які будуть стояти перед ними на той час, вже навесні цього року. Ага. І ми сподіваємося, що цей процес все ж таки буде прискорюватися, і для цього також можуть бути різноманітні фактори. Валерію, а як гадаєте, умовно кажучи, перескочимо до того часу, от коли вони в нас все-таки з'являться, ці літаки. Так, наскільки вони зможуть діяти на фронті, а в умовах роботи російської ППО? Наскільки вона потужна і наскільки от тут може бути, знаєте, оця складність? Річ у тім, що ми не маємо очікувати якогось там, скажімо так, великого прогресу, тому що ми, судячи з усього, ці літаки будемо отримувати поступово, в залежності від того, як буде обладнуватися вся необхідна інфраструктура. А тут слід зазначити, що потрібно повне переобладнання не лише, скажімо так, для того, щоб приймати ці літаки, а й для того, щоб ці літаки застосовувати, тому що також потрібно і обладнання території відповідними датчиками геопозиціонування і решта процесів. Однак це відкриває нам нескінченні, скажімо, можливості до удосконалення нашої авіації. На момент отримання цих літаків, а це не будуть літаки останньої конфігурації, такі як, наприклад, можуть мати наші сусіди поля. Однак це буде достатньо добротна версія, яка прийшла апгрейд по програмі Midlife Update, МЛУ так званий. І це літаки, які дозволять нам вийти щонайменше на паритетні умови в застосуванні авіації. Ми зможемо бачити росіян далі і зможемо завдавати ударів по них по повітрі далі. Крім того, ці літаки зможуть розширити можливості нашої протиповітряної оборони. Звісно, так як це багатонаціональний літак, в залежності від того, яке озброєння буде передано, він надасть можливість і широкої підтримки військ на полі бою. Також. Валерію, ви згадали про інфраструктуру. Тут Росія хоче знищити злітно-посадкові смуги для Су-24, щоб Україна не змогла запускати західні ракети. Про це пише американське видання Financial Times. Вони вважають, що Москва націлюється на аеродром далеко від лінії фронту. І водночас у Києві це розуміють, тому постійно переміщують озброєння десятками від вітчизняних авіабаз, пише Financial Times. А що ви думаєте про цю інформацію? Наскільки це можливо, таке знищення?
Ну, річ у тім, що наразі військово-повітряні сили Збройних сил України використовують десятки оперативних аеродромів, і це використовується спеціальні тактичні прийоми по розосередженню авіаційних засобів. І, ну, щонайменше фахівці говорять, що на одному аеродромі подібно може перебувати, ну, не більше там одного-двох ланок винищувачів або інших літаків інших типів. І, звісно, що в таких умовах удари противника по аеродромах, вони можуть бути однаково безрезультативні. І як ми бачили, наприклад, із повідомлень повітряних сил Збройних сил України, навіть те маніакальне полювання за аеродромом в Новоконстантинові для противника виявляється безрезультатним. Ну, крім того, слід зазначити, що вже наші партнери вивчають цей наш досвід застосування авіації і якраз тактику застосування оперативних аеродромів. І для цього вони також його переймають і хочуть, скажімо так, повернутися до цієї практики, яка була поширена в часи Холодної війни, ну, на інших театрах військових дій. Тож наші повітряні сили також, скажімо так, є джерелом для натхнення і американських військових. Ну, от знаєте, Юрій Ігнат в розмові тут в ефірі телемарафону, він якраз і казав про те, що наші пілоти, вони вже навчилися робити певні маневри, так, які убезпечують літаки від того, щоб від знищення Росією наших, ну, літаків. От хотів, знаєте, вас ще запитати от з приводу, якщо навіть от є спроби знищення оцих авіабаз, можливо, там, да, ми не можемо гарантувати, що вони будуть неуспішні. Якщо раптом вони виявляться успішні, от складнощі відновлення, чи є тут якісь, наскільки це тривалий процес і наскільки складний? Ну, річ у тім, це збройне протистояння, звісно, що можуть бути і успіхи, і неуспіхи, однак визначати все одне, скажімо так, можливості будуть загальний потенціал і Збройних сил України і відповідної підтримки. І тут слід сказати, що, наприклад, при використанні літаків F-16, а це дійсно такий фазовий перехід, який дозволить нам долучитися до великого запасу і матеріальних засобів, і відповідних засобів для цих літаків, і необхідної ремонтної бази, і бази запчастин, тому що, ну, наразі ми обмежені по підтриманню нашої авіації якраз тими можливостями, які ще залишаються в наших партнерів по наданню запчастин і, скажімо так, необхідних засобів для відновлення нашої безнадійно старіючої авіації, яка все-таки залежала до останнього від того, що це все ж таки виробляється на території країни-окупанта. І, звісно, що з затриманням західних літаків ці можливості по відновленню і по підтриманню боєздатності, вони будуть на порядок вищі і відкриють нам, скажімо, подальший потенціал до опанування і іншої техніки, вже іншого, наприклад, п'ятого покоління, як літаки F-35. Це віддалені перспективи. Дякую, Валерію. Дякую за те, що розтлумачили нам це питання з нетерпінням. Знаєте, чекаємо того, про що ми зараз з вами поговорили. Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами на зв'язку.